мені сили в даному випадку. Біде золото. Перешкоджується на наших хлопцях. Має позиції. Не з'являється вже наш. Українські стрільці над Арсеналом. Тим не менше, ви бачите, активізувалися і більшовики. Вони розуміють, що треба щось змінювати, вони вдаються до надзвичайних. Вони мають знову загинувати. Що говорять між собою воїни, що їм... Червона рукопашна бій, якому на перекатах воїнський прапор наближається до цілі, до перекат, на яких знищено большевицький опір. Ну що, друзі, ми закруплюємо завод Арсенал і з полегшенням зіткаємо